Новонароджену дівчинку підкинули у львівську дитячу лікарню. Вікно життя, де жінка анонімно може залишити малюка, від якого хоче відмовитись, з'явилось тут рік тому. Чи часто кладуть у нього дітей, дізнавалася Марта Янко. Вчора близько 16:30 вечора у цьому вікні життя залишили 4-денну дівчинку. Поруч із малюком знайшли пакети з речима та памперсами. Також із дівчинкою була записка з іменем Наталочка. Після того, як спрацювала сигнальна кнопка, дівчинку одразу забрали у лікарню на огляд. Проводився цілодобовий контроль показників життєдіяльності. Стан протягом спостереження є стабільний. Дівчинка розгодовується, їсть, їжу засвоює добре, так що з покращенням навіть масі додає. Головний лікар розповідає, всі соціальні служби вже повідомлені, що місяць дівчинка буде під контролем медиків, далі її переведуть у будинок дитини. В середньому дитина буде перебувати десь біля місяця, оскільки ми повинні взяти всі аналізи, які в тому числі на СНІД. От вироблення документів, метрики, всіх правочинних документів для неї, це в середньому займає місяць. Функціонує вікно життя в дитячій лікарні на Орлика майже рік. Тут є спеціальна система оповіщення та камери. Після того, як дитину покладуть вікно життя, в кімнаті охорони спрацьовує сигнал і чергова медична сестра бачить через камери спостереження дитину, повідомляє чергового анестезіолога і чергового неонатолога. З березня 2017-го це друга дитина залишена у цьому вікні життя. 19 грудня тут спрацювало оповіщення, коли лікарі спустилися, знайшли новонародженого хлопчика. Його назвали Миколкою.